Усім привіт! Друзі, ми на каналі Флагман Риболовля та Туризм. З вами рубрика Азура Фішинг і я її ведучий Нікіта Толовський. Сьогодні ми з вами виїхали відзняти для вас чудовий відеоролик, де будемо ловити щуку та окуня в такому чудовому мальовничому місці, як Тригірське водосховище, де водиться багато щучки, окуня. Дана місцевість славиться своєю кількістю заток і, як правило, ці затоки не глибоководні. Якщо фонова глибина в нас складає десь до 14-15 метрів, то в затоках у нас десь приблизно 3-4 метри, коли рівень води, як ви бачите, ось такий. Це рівень води трошки великий в даній ситуації. Отож, друзі, для старту я обрав модельку Azura X-Game 86-ї довжини до 18 грамів. Для того, щоб поплавлювати більш великими вагами більш глибоководні затоки. І ще одна моделька у мене – це Azura Savada Lite нової генерації, 610-та моделька, до 4 грамів для облову мілководних затоків вагами до 4-3 грамів. Це ідеальний інструмент для ловлі середньої та, в принципі, великої щуки. З запасу міцності у цього вудлища достатньо. Доволі довго користуюсь цим вудлищем на змаганнях, саме під такі цілі, і скажу вам, що дійсно це вудлище заслуговує уваги. І сьогодні я вам покажу його саме в роботі. Ну, а зараз давайте робити перші закиди. В даній локації я помічаю, що тут не дуже глибоко. Для старту я поставив 4 грами та 3,5 дюйми твістер для облову більш активної риби. Ну, тут глибина, я думаю, десь до 2 метрів в даній локації. Це саме те, і саме те місце, де може стояти дрібна щука. Ось, як бачите, в камишах постійно. Там глибина десь до півметра, і риба там зараз стоїть. І як можна бачити, зараз під камінням дуже багато дрібної мілкої рибки, і хижак її ласує. Зараз побачив вихід окуня, його тут дуже багато, і взяв 610-ту модельку Савади, щоб проловити трошки коливалочками з повільною проводкою по поверхні води, тому що я бачу, що хижак, як бачите, стоїть на поверхні, прямо біля кущів. І щоб їх проходити, мені потрібна максимально мінімальна вага і делікатна подача, щоб зняти навіть самого пасивного хижака, який тут є. Друзі, ось дивіться. Це просто тут аншлаг по окуню. Я поставив коливалку. І яка ситуація? Тут десь до 30 чи 40 штук можна нарахувати стаєю. І цей окунь кидається на дану коливалку. Це, до речі, коливалочку хочу вам представити, новинка від торгової марки Azura Fishing. Це Azura Kinetic 4 грами коливалочка. Як бачите, дуже велика кількість хоче поласувати даною коливалочкою. Бустрі, скільки окуня. Ти глянь. Знімай. Ти видел їх скільки? Я, по-моєму, гупрошка засняла це. Ні, я просто хочу, щоб він вийшов. Я не знаю, є ли він там уже. Повільна ось така проводка. Ось багато клювань. Його видно під поверхнею. Він. Ще цікаво, що риба стоїть під поверхнею. В великих кількостях стая супроводжує приманку. І це та ситуація, коли треба дійсно грамотно підібрати приманку, щоб риба спокусилася. Тому тут не варто впиратися на одну приманку, а варто постійно щось міняти і дивитись, на що риба краще реагує. Тому що результату так багато риби ви не спіймаєте, тому що риба буде бити буквально там по одній-дві штучці, коли можна зняти набагато більше риби з кожного закиду. Тому ми проловлюємо дані участки різними приманками і вибираємо, що краще працює в цей час. Ні, на маніячку взагалі не хоче, видиш? Ні каплі.
Подивіться, друзі, який гарненький окунь нас радує на волкери. Подивіться, який красень. Справжній, літній, яскравий. Ось таких приємно ловити на саваду до 4 грамів. Дуже добре відчувається клювання і дуже гарно відпрацьовує бланк. Не мучуємо його і відпускаємо ловити далі таких красенів. Атакує з-під трави. Підступно атакує. Ти такий себе спокійно ведеш, ведеш приманку. Зосереджений на своєму. І тут такий з-під трави таке клювання. Бамс! І ти такий трошки хоп, прижався. А потім зрозумів, що це непоганий окунь. Частіше б так прижиматися, але не чересчур. Так, зараз ми трошки змінюємо нашу тактику. Окунь окунем, це дійсно цікаво. Це виглядає яскраво, але ми приїхали сюди трошки за іншою рибою і трошки за більшою рибою, бо вона тут є. Зараз вирішив поставити скруточку маленьку, бо планую ловити коливалками, і щоб риба не зрізала мені мою улюблену коливалку, я використовую маленьку скрутку. В принципі, тут місцевості такі, що немає потреби ставити флюорокарбон, тому що тут не сильно різкі бровки та не сильно таке тверде дно, яке може шкодити вашому шнуру. Тому маленької однієї скруточки буде вдосталь, щоб компенсувати зрізи щуки. В минулому році в даній місцевості було дуже багато дрібної зубатої, яка різала просто все. Навіть 0,5 флюорокарбон вона зрізала. І виходили із ситуації, ставили маленькі чи титанові, чи звичайні металеві скруточки. Зараз ось я поставив звичайну металеву скрутку і на скрутку вдягнув застібку, щоб не шкодити, постійно не розкручувати та закручувати повідець. Це набагато швидше прискорює час зміни приманки. Ось, друзі, сталася така ситуація, доволі прикро. Шукали місцевість, знайшли більш перспективніше місце, де може стояти щука, ось те, про що я казав. І перший закид буквально на коливалку, і виходить потужне клювання, і, на жаль, сход. Трошки не хватило зусилля, не міг очікувати того, що одразу так швидко візьме риба. І трошки не приклав зусилля для підсікання риби і, на жаль, прикрий сход. Але рибка була і ми будемо намагатися зараз її доловити. До речі, зараз працює непогано коливалки на дуже-дуже повільній проводці. Зараз я спробую силіконом пройти ту точку. Можливо, ще шанси доловити є, але сьогодні, в принципі, в пріоритеті це коливалочки. Так, дубль 3, можна так сказати. Я опускаю на дно коливалку і намагаюся з-під дна дістати рибу. Кожен туди закид вже якось воно зсередини все аж перевертається, тому що чекаєш ось це клювання, яке потім робить мурашки по шкірі. Так, ми побачили тут більш перспективне місце, і у нас були тут клювання, і
наше завдання, по-перше, забрати нашу блешню. Десь тут вона була. Ось вона. Ми не можемо лишати цю красу в камишах. А по-друге, ми зараз йдемо трошки далі. Так. І будемо намагатися ловити з повороту. Мені здається, рибка тут стоїть в більшій кількості. Рибка на точці трошки ганяє мілку рибу. І є сподівання, що зараз у нас вона порадує кліваннями, тому що у нас вже було два прикрих сходи. Зараз спробуємо реалізувати її. Бо це дуже важливо. Є рибка. Друзі, це невеличка, але хоч невеличка, але рибка. Дивіться, ось такий монстр. Саме монстр. Спокусився на коливалку. Але потужне клювання було забезпечено. Випускаємо цього малюка. Хоч і невелика, але ми подякували їй за клювання. За маленькі емоції, за те клювання, яке у неї було. Поїхала далі шукати крупніших. І ось, як гарно. Ну і ще не сильно крупна, але трошки побільше, ніж була. Зараз на свічу вийде. Оп! Змінили колір коливалочки на золотисту, а з іншого кольору вона, з іншої сторони вона бронзова. І ось спокусилася. Знову ж таки невеличка, але потужне клювання і емоції від виваджування подарувала нам ця маленька красунь. Зараз відпускаємо її обережно. Зараз, на жаль, у нас настільки пекуче сонце, що жаримося. Тільки виручає те, що ми знаходимося в воді, але і за цього і рибка відмовляється клювати, як ви бачите. А якщо і клює, то не ті розміри, що нам потрібні. Тому я вважаю, що зараз треба зробити паузу і приїхати сюди ж увечері, коли трошки спаде спека, і спробувати потрапити на вечірній вихід. Можливо, на вечірньому виході зможемо спіймати щось крупніше і в більшій кількості, ніж нам зараз це треба. Тому для вас цей час пройде непомітно. Ну а ми поїхали до нашого лагеру. Отож, друзі, як я вам і казав, для вас час пройде непомітно, а у нас вже на дворі повечеріло, і ми вийшли на водойму трошки половити вечірню рибу. Сподіваємося, що нам вона піддасться тут, і ми спіймаємо свою бажану щуку. Тож поїхали.
Ну що, друзі, добрий ранок. Певно, ви здивовані, що ми вчора ось-ось були на водоймі ввечері і обіцяли вам, що ми спіймаємо рибу, але щось пішло не по плану. Ми пройшли більше 5 кілометрів по воді, в забродах і просто ходили, але жодної клюваки ми взагалі не заробили. Причиною тому, я думаю, що була сильна спека. Навіть ввечері була вчора сильна спека, десь до 27 градусів. Зараз ранок, ми на іншій локації і спробуємо спіймати рибу тут. Тому не перемикайтесь, ми з вами. Подумав, то ракушка, а це риба. Ми вже ходимо по таким чагарникам, шукаємо щось крупніше, а поки трапляється таке. Але знову ж таки працюють коливалки, ранок, ось такі вікна кувшинок і маленька-маленька щучка. Зараз знову будемо її відпускати. Але в такий час, коли трошки риба погано себе веде, коливалки, вони дійсно роблять рибалку. Сама відчепилась. Поїхали далі. Ось і повела рибка. Клюнула з чагарника і вже трошки цікавіша рибка в нашому арсеналі є. Все ж таки знайшли трошки крупнішу, як замовляли. І знову ж таки коливалочка працює, вже трошки більша рибка. Звісно, не той розмір, який б ми хотіли, але ми дякуємо за те, що її взяла ось така літня красуня, пасивна, з ось таких от віконечок. І як бачите, коливалочка прямо десь в пащі, глибоко-глибоко. Зараз обережно будемо її звільняти. Трошки важко робити це на воді, але всі інструменти під рукою. Все взяли. Подивіться, де наша коливалочка. Прямо глибоко в пащі рибки. Не будемо дерти, тому що вона прямо біля жабри. Зараз візьмемо ножиці і заберемо її звідси. Обережно звільнили. Коливалочка від Азури, як ви бачите, працює і дійсно рятує від того, щоб не залишитись з нулем. Ну що, друзі, будемо відпускати. Повільно, обережно поплила. Змінимо трошки коливалочку на більш темніший колір. Тут у нас між вікнами прозора вода і потрібно трошки інший колір коливалки поставити, і я поставив такий темний колір. Спробуємо на такого плану коливалочку спіймати ще рибки. Щука дуже полюбляє знаходитись в таких місцевостях, де є кувшинки, лілії. Чому так? Тому що тут багато кормової бази малечі, мальок, різних видів риб і хижа риба. По-перше, тут ховається в таких кувшинках, а по-друге, вона непогано тут ласує цією рибою. Тому в таких місцях варто завжди бути тихо, проходити тихо, і важливо мати з собою, як ви бачите, забродні такі костюми, тому що нам сьогодні це дуже врятувало ситуацію, тому що з берега немає підходів взагалі,
А завдяки цим костюмам ми можемо пройти в такі місця, де не можна підійти з берегу. Тому зараз в кожне віконце ми по декілька разів обловлюємо на різні види і кольори приманок. І йдемо далі тихенечко до ще більш перспективніших місць. Друзі, ще одна зубата. Просто настільки неочікуване клювання було. Я думав, що там вже сапог на якусь трьошку сидить. А це ось така зла щука. Щоб ви бачили цю свічку, яку вона зробила з-під цих купшинок. Це було настільки неочікувано. Стояли, спілкувалися, ось такий шнурок. Як дав, що я з цих забродів не вискочив, але головне, що вона є, зараз будемо випускати, але не той розмір, зовсім не той. І знову дивіться ж таки, відмічаю, коливалочка, змінили колір коливалки, ще одне клювання було, але вона така худа. Тут стільки ж риби, чим вона ласує, бере і залізо жре, ну, що ми скажемо, відпускаємо її. Якщо чесно, друзі, буду з вами відвертим. Ніколи не полюбляв ловити на коливалки. Да, у мене завжди рибалка виходить на силікон. Там, в деяких випадках я ставлю оберталки, але коливалки для мене це було останнє, на що я сподівався і на що я ловив. Але я ось побачив, коли вийшли ось ці коливалки від торгової марки Азура. По-перше, я дивлюсь на їх дизайн. Дуже цікавий дизайн, не схожий там, на якісь там брендові коливалки. І мені, знаєте, сподобалось. Я взяв їх собі декілька штук до арсеналу. І як бачите, я зараз майже не міняю, не ставлю ні силікон, ні оберталки. Ні, я пройшовся по цим вікнам різними типами приманок. Але більш результативніше було клювань на коливалку. Ось перед цим в мене було пару клювань, вона просто збила її. І зараз така ситуація, що в мене залишилось всього дві коливалочки. Це ось ця темна та бронзова коливалка. І в мене так дилема, знаєте, що ставити, два кольори, і на них воно саме головне бере. То я сподіваюся, що вона не обірветься. І я вам обов'язково раджу спробувати. Треба буде по приїзду набрати собі трошки цих коливалок до арсеналу, тому що я думаю, що навіть на змаганнях вона буде дуже рятувати, коли риба пасивна. Ну що, друзі, ось вам, будь ласка, ось таке у нас коїться, на жаль. Хазяїна не видно, але зараз будемо її знімати. А я ще думаю, чого стежинка протоптана така? Дуже цікава стежинка. А це, здається, у нас сіточка стоїть. І сіточка свіженька. Ну нічого, зараз однієї сіточки один браконьєр не дорахується. Зараз ми її заплутаємо всю. Тут же ж ви бачили, яка рибка водиться. Невелика щучка. Ну, бувають і більш великі риби. А я та й думаю, а чого немає великої риби зараз? А це ось вам, будь ласка. Ой-ой-ой. Друзі, линок, ви подивіться. Ви подивіться, яка красива риба. І линок, це взагалі така благородна риба.
І зараз іще там рибка є. Зараз, друзі, дивіться, яка краса. Пливи, друже. Ще дивіться, і карасик у нас тут, і плотвічка. Карасик такий, дивіться, взагалі не незвичайний карась, я такого ще дійсно не бачив, такого карася. Щось це незвичний карась якийсь, але він вже такий подраний, друзі, дивіться, як він позаплутувався тут, це взагалі катастрофа. Обережно звільняємо, я сподіваюся, він попливе. Я сподіваюся, він попливе. Поплив. Видно, що стоїть не один день, тому що риба вже така трошки в'яла-в'яла. Так, друзі, начебто все. Не займайтесь таким. Бо якщо таким частіше і частіше займатися, риби скоро в нас в регіонах і взагалі не стане. Ну що ж, друзі, на цій ноті варто завершувати нашу риболовну сесію. Вже знову спекотно на дворі. Риба взагалі немає виходів, немає того, що хижак полює. Ми змогли свою рибку спіймати завдяки коливалочкам. На силікон у нас в цей день нічого не клювало. Тому на цій ноті ми завершуємо. З вами був канал «Флагман риболовля та туризм» та рубрика «Азура Фішинг». Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!